У центрі села Горондаща на Мукачівщині біля магазину людно. Тамтешні вже готуються до Великодня. Основні продукти на свята – яйця, шовдар, як кажуть на Закарпатті, мають свої, тобто з власного господарства. У мене все домашнє. Яйця свої, сир свій, ну, що, шовдар свій. І так багато грошей йде на такі всякі, дуже конфети дорогі. То що тако своє, то я не повім, що окінько стоїть. Інші продукти купують, тож розказують, що по чому. Щось ми так не скуплялися, але, навірно, прилічно прийдеться потратити на цей раз. Бо все дорогою. 1000 гривень, десь так. Пасочка 20 з чим-то, шовдер по 100 з чим-то, який би брати, такий, ну, бариш хоча б для сім'ї 5-6 кілограм мінімум. То вже маєте 600 з чим-то, 700, а то, знаєте, вже маєте кілько, без 3000 мінімум. Все таке, але ми так бідненькі, бо так, щоб все. Сир, вважайте, який 50 гривень кілограм сира домашнього. Яїчка по 2 гривні. До тисячки. І порахувати так грубо. Це не тратити то, що треба. Кілько там вже вийде, то маргарин, там масло таке, лише все купляє. То, що для печива, там, для жінчин таке, а остальне все є своє. Пока. Більшість тамтешніх кажуть, купують харчі у сільських магазинах. І лише одиниці їдуть за продуктами на базар до Мукачева. Сир у нас за кілограм 105 гривень, за кілограм сиру. Яйця в нас гривень 10. Кіндери в нас 23 кіндер. Є по 7, є по 8. Шовдер не знаємо. Чому? Думаємо, десь за кілограм 80 гривень так нам предлагали. Пасочка, сьогодні ми се питали, та 25 гривень за пасочку. Ну, ціни такі. Ми беремо заказ, а потім вони приходять і забирають. У селі Жнятино, де проживають в основному угорці, а це приблизно 70%, теж готуються до Великодня. Адже цього року святкування і у православних, і у католиків співпадає. Та пенсіонерка як може багато протратити? Та так, протратимо. Пенсії ще й мало. Ну, то так, що по 100 рублів можна йти у селі шовдар. Може. Яйця по 2. Ми маємо своє. А кіндери та дорогі. То саме дешевші по 6, є і по 10, і по 12, і по 18. То від кого залежить, як то. 1400 – то дуже мало. В городі. Є на чому поїхати, та ліпше у городі. Та вигідніше, так, мало дешевше. Свіжіше. Селище Кольчино. Тут теж місцеві у очікуванні Великодня. Самі робити. Де ми замішаємо, зробимо, спечемо, бо коли пасочка свіжа у нас столі, то вже пасочка се чувствує. Звісно, мались ми свиночку, зарізали, шовдери маємо свого, не будемо купувати, пікнічку стальної, звісно, нам треба, яїчка треба купити, беремо домашнє на пасочку, стараємося не брати такі сугубо домашні яїчка. Прикрашаємо сирок, творог, на зеленому базарі найбільше. Звичайно, ми це скупляємо. Пасхальний кошик у нас, розумієте, раз у році люди стараються віддати все, що мають. Чи вони мають, чи не мають, воно... Будемо всі гроші, що у нас є, будемо старатися зробити для Пасхи, бо вона була багата на столі, смачна. До 2000, звісно, у нас більше не є, просто було б, ми б зробили, звісно, але не є можливості. Не залишиться без пасхального святкового столу і підопічні територіального центру соціальної допомоги. Пасху чекаємо. Священника би нам посвятив, бо швидко було так, як у християни. Шовдар, колбаса, писанки, такі писанки, шоколадні, конфети, печення, вафлі. Також не залишиться без уваги і інші підопічні центру, за якими наглядають соціальні працівники на дому. А їх на Мукачівщині майже 250. У п'ятницю всі без винятку отримують Пасхи та Великодні подарунки.